Де ти все стоїш, що своє? Світ сприймаєш інакше. Він здається чесним, справедливим. Здається, що жорстокими бувають тільки діти. Потім виростаєш і розумієш, що дорослі ще гірше за дітей. Але ту мить, коли сам стаєш дорослим, не помічаєш. А коли стаєш поганим, тим більше. Здорово. Що, гроші навіть позичиш? Ні, можна. А ну йди сюди. Ти що за чур? Безсмертна. Пацан зі мною. Ти що, я з ним спишу? Треба буде ствол, косар і запасна обойма. Чим подібно на людей ПК? Животне обійма. Людина має бути сильна. Людина має захищатися. Ти свинен, блядь. Пацани, це не тільки кулаки до пушки. Це ще й... Ти вкочмуєшся після своїх сучок. Скажи, що мені робити? Перестав відчувати себе людини. Я наче